Вітаємо, друзі. Це добрий ранок на Аверсі. Ми щойно посмакували смачним сніданком від нашого першого гостя Андрія Зубенка. Ми смакували таким радійним сніданком. У нас був омлет на пару, у нас була каша кускус, у нас були грінки. Все було смачно, поживно, дало нам сил і бажання жити далі і спілкуватися далі з хорошими і цікавими людьми. Взагалі Волинь багата на таланти, і ще один такий талант ми спромоглися сьогодні теж запросити до нас на другу частину «Доброго ранку». Отже, з величезною приємністю представляю вам нашого гостя Дмитро Пуха. Людина, яка свого часу зробила кардинально вирішила змінити своє життя і почала виготовляти власне такі от меблі, на яких ми сидимо. Як оце воно правильно називається? Крісло-мішок, крісло-груша. Пуф, хто як називає. Як мені дзвонять, питають там оці мігенькі кріселка. Я кажу, да, мігенькі кріселка. А чого так от сталося раптом? Що, ну, наскільки я так дивився в інтернеті, що ви ж мали таку якусь посаду, там хорошу, якусь такі було, ну, майже там ледь не директор там величезного підприємства. Ну, не дуже великий директор. Але я взагалі, можливо, так з юності хотів займатися бізнесом, вже бачив себе в бізнесі. Але ну, розумів, що потрібно спочатку якийсь досвід отримати на найманій роботі, попрацював, а потім вирішив, що все-таки потрібно робити вже якийсь крок наступний і вирішив займатися бізнесом. І буквально довго думав, яку там нішу вибрати, але так сталося, що навіть я не роздумував про крісло, як про бізнес, що я зараз буду повноцінним займатися. Просто хотів зробити крісло для себе, для дому, бо це популярна досить річ. В нас в Луцьку якби такого виробництва не було. І вирішив зробити для себе. Але не таке, як в інтернеті говорять, там, як в домашніх умовах зробити крісло. Там, шийте двоє джинсів, наволочку і там, покрошіть упаковку від холодильника. Друзі, це, до речі, лайфхак, як зробити крісло. Але це не дуже якісне. Я хотів зробити дійсно, як фабрично роблять, там, там, за кордони, в нас, в Україні. Добре, що навіть на роботі, на якій працював, були крісла, я їх повністю обдивився, там, обмалював, можна сказати, і зробив перше крісло. Думав, для себе зроблю, поставлю і буду сидіти на ньому. Але подумав, можете спробувати його продати? І виставив його в інтернеті, і буквально десь хай за тиждень його в мене придбали. Я вирішив, треба ще зробити, не одне, а два. А шили от самі вручну спочатку? Ні, я тільки і зараз, і як починав, я тільки що лекала крою, вирізаю, віддаю на пошиття. В мене є гарні дівчата, які це все шиють. Потім воно вертається мені, я наповнюю вже і остаточно продаю. Тобто, чим воно наповнене? Наповнено пінопластовими кульками, такими дрібненькими. Це іде, скажімо, як робиться пінопласт. Це беруться гранули, вспінюються. І взагалі, якщо далі по процесу, вони потім формуються в ці блоки. Це вже ми утеплюємо квартиру цими пінопластами. Але ось саме наповнювач для цих крісел – це те саме перше, що вспінилось. І ми його використовуємо. Тобто це є ще такі крісла від інших недобросовісних виробників, які роблять його з залишків цих обрізаних брусів, ну, обрізаних цих блоків. Це дуже погані. Вони дешевші крісла виходять, але потім ви будете плакати, що воно дуже швидко сіло і воно там... Маємо просто мішок із сміттям. Добре, так. А як ось, коли купуєш таке крісло, як визначити, от, воно доброякісне чи ні? Ну, тут дуже багато факторів. На що звертати увагу? По-перше, потрібно подивитися на тканину. Якщо вона м'ягенька, ну, на ній не видно якихось дефектів ззовні, значить вона добре. Ну, подивитися її зсередини. Ну, м'ягенька це як? Ну, вона не дуже м'ягенька, вона якийсь брезент чи що це таке? Ну, просто тут, ось це називається Оксфорд. Її використовують також в рюкзаках, вона от воду не проникне. Тобто, якщо от ми зараз будемо воду пити, прольємо, воно просто стіче. Ну, воно не всередину не війде. Це Оксфорд. Є багато інших тканин, які можна використовувати, але найпопулярніша така. Вона йде якби доступніша, дешевша, але при тому дуже якісна, воду не проникне.
просто хотів сказати, як, чого м'ягенька, бо є декілька видів такої, такого Оксфорда. Є такі, що дійсно твердий такий, його використовують там на якісь, ну, там, на тенти. Угу. І ви дійсно будете відчувати, як ви зжимаєте як пластмасу якусь. Угу. А вона це як тканинка м'ягенька, ну така. Ну, приємна, так. Так. Добре, зовнішній вигляд нам сподобався. Як нам перевірити наповнення? Наповнення. Ну, чи на дотик не можна так? Ні, можна. Дивіться, я можу показати просто по кріслові. Для початку дивитись, ну, по чохлу, як я казав, тканину, а потім так само важливо подивитися ще на шви. Якщо вони просто, ну, так встик-встик вшиті, це не дуже добре, це можуть вони порватися. Всі крісла-мішки потрібно прошивати ще додатковим швом, щоб була додаткова міцність. Угу. Потім є моделі з одинарним чохлом, це, виходить, шиється просто з Оксфорда зовнішній чохол, і всередину насипається пінопласт. Ну, там трошки інша конструкція. От ви, до речі, сидите на одинарних чохлих, вони м'якші такі трошки. А це якщо ми їх розтібнемо, то там зараз то лучше цього не робити. Ні, от там якраз такий лайфхак, виходить, там два замка. Якщо один розтібне, то там ще другий є. Щоб... А якщо другий розтібнути, ну, то вже... то будемо збирати пінопласт дуже довго. То ви вже так щось ціленаправлено хочете його розкрити. Ну, перевірити, а як? А, щоб перевірити, дивіться, тут йде ця модель з подвійним чохлом. Угу. Це вже сам пінопласт знаходиться. А, то він такий має дрібнесенький. Так, дрібнесенький. І дивіться, так само, як ви будете перевіряти, важливо, щоб був він чим подрібніший. Бо чим більша кулька пінопластова, тим, відповідно, там більше повітря. Вона, мабуть, стискається. Вона стискається, вона там за... Там, скажімо, такі крісла можуть бути дешевше коштувати, але вони за місяць, за два, вони вже всядуться, ці кульки зжимаються. Я навіть, як клієнтам показую, я показую такий дешевший пінопласт, який використовують там інші виробники, і той, який ми використовуємо. Наш дрібніший, він, кулька стискається, і потім так само вона при вас піднімається. Але все одно я хочу якби, від всіх виробників крісел-мішків сказати, що такі крісла, їхня особливість, з часом навіть цей дорожчий такий наповнювач, він з часом трошки сідає. Але це все залежить від використання. А як його використовувати? Ну, дивіться, якщо там, скажімо, це якісь поставити. Офіси, школи, де постійно на них там пригають, скачуть, то потрібно досипати десь так раз в півроку, там, можливо, швидше. Якщо десь вдома використовувати, то він може там і рік не стискатися, може там ще довше. Ну, якщо ви там приходите з роботи, там годинку посиділи, там дитина посиділа. Ну, зрозуміло. Це виходить так, що якщо маєш вдома такий, навіть в кого вдома є такі пуфи, як їм дати друге життя, це можна, Досипати. Досипати. Да, так. В нас, ну, всі виробники, що роблять крісла, в них її продається і наповнювач. Тому що це, знаєте, як в машині. Потрібно там шини міняти, масло міняти, то в кріслах треба досипати наповнювач. Ну, звичайно. А ось новорічні, ще хотіли б запитати вас за новорічні свята. Ось зараз новорічні свята, прикрашається ялинку, сьогодні день написання листа Діду Морозу. Так. Як в вашій сім'ї відбуваються ось ці святкування? Ну, взагалі, раніше, ну, там, і навіть не то, що раніше, там, от, з дружиною, там, один одному якісь листи пишемо, там, на Миколая, там, що-що. Ти появляєте, що ви один. Ну, так, так. Але зараз, останній там рік, ну, попередній рік, то в мене і Новий рік, і Миколая, це було майже постійно на роботі. Тому що люди в останній момент хочуть купити подарунок якийсь, там дзвонять, там крісло є в наявності ще там одне, то майже до 9-ї години. То, мабуть, ваша дружина пише Миколаю такий лист, щоб чоловік був вдома. Ні, дружина може бути разом зі мною там в майстерні. Зрозуміло, допомагає. А ось прикрашаєте будинок до свята? Так, так. Ну, більше дружина якби цим займається, вона любить якби новорічні, можливо, там якісь іграшки навіть зробити свої, такі віночки вона робить. Mm-hmm. Ну, так само. Я творчий, вона творча. Ми знайшли до одного. Ось у нас гарна рубрика є «Життєві хитрощі», в якій ми також даємо поради, як можна прилаштувати свічечку і зробити її святковою. Тож давайте разом поглянемо. Вітаю вас! Продовжуємо марафон передноворічних приготувань. І сьогодні ми будемо оздоблювати свічку. Уже в минулих передачах ми вам розказували, що можна її прикрасити за допомогою серветки
і за допомогою використання праски. Сьогодні ж ми будемо користуватися феном. У мене є ще ось такі серветки. Вони пасують одна до одної, тому можу оздоблювати усі свічечки ось в такому одному стилі. Що потрібно зробити? Вирізаємо елемент декору, який нам сподобався на серветці. У мене це ось такі гарні олені із сережками. Потрібно розділити усі шарі нашої серветки і взяти лише один, той, на якому знаходиться малюнок. Прикладаємо на те місце, де ми хочемо його закріпити. Це гарний спосіб, який можна використати для оздоблення свічок разом з дітками, тому що праскою можна травмувати руки, а ось феном набагато простіше. Намагаємося направляти поток гарячого повітря на наш малюнок до тих пір, поки почне танути віск і малюнок наш прикріпиться. Віск розплавився, пройшов поверх нашої серветки. Ми можемо акуратно ось так розправити, щоб він повністю розподілився по нашому малюночку. Гарно міцно тримається, і так ми можемо оздобити усю свічечку і усі свічечки, які є в вашому домі. Повірте, це не травматично, приємно. Отож, долучайтеся до оформлення вашого інтер'єру разом з дітками, і нехай це свято принесе усім радість. Отож, нехай ваше життя буде легким, простим і зрозумілим, а також красивим. Друзі, ми так, чесно, так от заліпли, як то кажуть, в екран. Сидимо на зручних кріслах. Заліпли в крісла. В крісла. Так, у нас сьогодні дуже цікава людина, цікавий гість Дмитро Пуха, людина, яка знає все про крісла, про пуфи і таке подібне. Дім, а не страшно було так от, ну, і ти так... Чесно, робити зміни в житті. Ось в нас теж буде історія однієї жінки, ось теж на цьому тижні ми зустрінемося, яка мала гарну посаду на, як можна правильно сказати, в органах навіть. Змінила кардинально своє життя і ось зараз не шкодує про те. Ось, власне, як оці робити зміни? Ось зараз перед початком нового року, в кінці року, кажуть, що потрібно ось підводити якісь підсумки, можливо, з чимось розпрощатися, щось нове запланувати. Як у вас ось цим? Чи ви не шкодуєте про зміни? І як взагалі ви плануєте наступний рік і завершуєте старий? Не шкодую ні хвилини, хоча дійсно навіть раніше робота, яку я працював, була гарною, можна було і далі працювати постійно. Але все-таки хотів наступний крок зробити, було страшно, можливо, навіть і зараз страшно, що буде далі. Але все одно потрібно переступити себе і потрібно хоча б, от навіть в бізнесі, не потрібно, щоб розпочати бізнес, якісь там приміщення великі знімати спочатку, якийсь великий мільйонний кредит брати. Хоча б одну продажу зробити, так як я, наприклад, взяв крісло для себе, продав його. Але потім собі ж зробили нове крісло. Ось нещодавно також був хлопчик, учень технікуму, у вас був в гостях, він також виготовляє новорічні іграшки, прикраси. Ось він для себе ось придумав таку справу. Що, на що потрібно націлити, можливо, себе? Що потрібно запланувати, як потрібно взагалі ставити пріоритети, от, щоб розпочати, наприклад, не тільки я говорю про власну справу, а взагалі розпочати щось робити. Тому що у нас дуже багато молоді, яка ось чекає, що там мана небесна впаде, спуститься з неба і все в один момент з'явиться. Як потрібно до цього йти? Ну, найперше, треба поставити собі ціль, яку ти хочеш досягнути, а потім, це найважливіше, це терпіння, тому що не буде все відразу, там на блюдці не принесуть. В будь-якому і в бізнесі, і в інших справах, як ви говорите, потрібно просто терпіння. Не відразу все буде, не відразу там прибутки будуть. Я, можливо, навіть зараз вже деякий час цим займаюся, але я
я не задоволений там результатом, який в мене зараз є. Але тобто я думаю, все приходить поступово, так? Все це приходить. І навіть оце от відчуття, що от зараз я не задоволений. Я думаю, там так само Ілон Маск зараз не задоволений своїм, але це дає рух якийсь вперед. Добре, а як обрати собі справу, наприклад, якою займатися? Ось як визначитися серед багатьох? Ось, можливо, зараз теж нас хтось дивиться і думає про те. Ну, може б я картини малював би, от творчий, можливо, не зовсім творчий, можливо, хтось думає, а можливо б я там автомобілі ремонтував. Як от правильно знайти для себе напрямок? Ну, потрібно слідкувати за тим, що зараз навіть продається, що зараз популярне і що зараз, скажімо так, знаходить тренд по висхідні, тобто те, що зараз на підйомі. Для всіх, мабуть, доступні ось техніка, правда, смартфони, планшети, можна прослідкувати, ось доступ в інтернет є, можна це… Так, можна прослідкувати, от навіть самі смартфони. Це саме, мабуть, і послуги, правда? Так, треба подивитися, які… що є, тому що чого саме кажу, те, що популярне. Якщо ви придумаєте щось таке зовсім нове, де-не-де не продається, не факт, що воно взагалі буде і вас продаватися. Так. Треба ловити рибу там, де водиться та риба, плюс-мінус. Але кращою удочкою. Ну, з часом кращу удочку, потім там електровудку закинути. А сім'я як сприйняла, ну, як дружина сприйняла взагалі ці зміни в житті? Ну, взагалі дружина, ну, як би сказала… Ну, прийшли ввечері додому, каже, завтра я буду робити крісла. Ну, я якби і паралельно з роботою трошки їх робив, але, ну, і вже були такі там у нас розмови, що, ой, може я вже там буду кріслами займатися. От як будеш там отримувати більше, ніж ти там на роботі отримуєш, то тоді все, можеш займатися. Але, ну, перші місяці не було так. Перші місяці було, але, каже, ну, випробувальний термін є. Ось так. Це ще треба правильно дружину обрати, яка такий ось такий поштовх дає їй таку мотивацію. А що ви ще вмієте робити своїми руками? Ну, по господарству там закрутити щось там. А були спроби, наприклад, меблі робити? Ну, от, власне, такі меблі робити. Я маю на увазі не м'які, не ось такі. В принципі, ну, навіть і в планах є таке, але це потрібно зараз, якщо це більше таке швейне виробництво, то там вже потрібно буде, треба буде якісь столярні, там, ну, вміти вирізати. Який вуз ви закінчили? Економічний. Я наш східноєвропейський економіко-підприємство спеціальність я закінчив, так. Ще по першій освіті в коледжі я бухгалтер, тобто я більш такий економіст. То можна сказати ще один явний приклад нашій студії сьогодні, що людина, яка закінчила вуз, працює не за освітою, це приносить радість, правда? Ну, я б не сказав не за освітою. Ну, не пряме призначення. Я просто і закрійник, і маркетолог, менеджер, по закупкам головний. 20 посад десь може. Значить, вам ваша освіта дозволила собі це все просто ось так в сукупності поєднати. Ну, я гадаю, що за вдалими покупками люблять ходити усі, і сподіваюся, що в нас сьогодні вдала покупка буде усіх разом. Нас Регіна сьогодні заведе центральний універмаг міста Луцька. До речі, як це у вас відбувається в сім'ї? За покупками ходите вдвох, ну, там, шопитись? Так, в більшості вдвох. Ну, якщо там, скажімо, десь там просто з роботи йдемо, то, але якщо ціленаправлено, то з дружиною тільки двоє, там, обдумуєте покупки, так? Обдумуємо. Друзі, сьогодні підемо втрьох. Підемо втрьох, поїдемо на стільчиках. Вирушаємо в ЦУМ за вдалими покупками. Друзі, ми знову завітали у магазин «Органік», що знаходиться на першому поверсі ЦУМу. Якщо ви хочете побалувати себе домашнім спа, взагалі створити приємну атмосферу у вас вдома, тоді раджу вам використовувати наші ефірні олійки. Ефірні олії – це екстракти, натуральні екстракти рослин. Користуючись даними ефірними оліями, ви отримуєте унікальний ефект та
незабутній, неперевершений аромат. Їх можна використовувати як для ароматизації приміщень, як такий ароматний додаток до ванни. Також можна додавати в маски для волосся, в маски для обличчя та для тіла. А ще можна створювати власну екокосметику, додаючи їх в глину. Хочу поділитись таким маленьким рецептом, як, наприклад, створити пілінг для схуднення. Візьміть декілька крапель олії, кориці, додайте до зеленої глини, а також до тоніку з гамомелісу. Перемішайте це все, таким чином ви отримуєте ароматний пілінг для схуднення. Дякуємо за такі цінні поради. Дійсно, потрапляючи у цей магазин, ти відчуваєш якусь неймовірну атмосферу, тому що тут такі аромати, навіть просто пройтись і подарувати собі цей настрій варто. Отже, друзі, якщо ви хочете відпочити і розслабитись після важкого робочого дня, неодмінно завітайте у магазин натуральної косметики «Органік», придбайте цю чудову ефірну олію і гарний настрій вам забезпечено. Знаємо, куди йти за гарним настроєм. В магазин за гарним настроєм. У нас, друзі, цікавий гість. Дім, тобі от подобається взагалі те, що ти робиш? Так, так. Я, можливо, втомлююсь, приходжу додому дуже пізно, але я задоволений і не жалію жодної потраченої сили, хвилини. Там, мені подобається контролювати весь сам процес, що все від тебе залежить, і створювати якусь цінність для людей. Ось ви любите дарувати подарунки? Так, так. Зараз будуть новорічні свята, Миколай. Ось в вашій сім'ї більше звикли і заведено, так прийнято, дарувати які подарунки? Що ви даруєте зазвичай один одному? Ну, на Новий рік, в принципі, цукерки. Цукерки такі солодкі. Солодощі, так. Ну, в нас не прийнято якихось дуже дорогих подарунків дарувати. Але пам'ятаю, от в юності, там в дитинстві батьки дарували мені цілий такий пакунок великий солодощів, але не якихось таких там дешевих цукерок, а от снікерси, там всякі, таке щось дорожче, що в магазині продає. Оце взагалі кайф був. Це на цілий місяць можна було його їсти. То я скажу, не на цілий місяць, дивіться, до якої пори ви пам'ятаєте ці такі великі торби солодкого. Між іншим, ми робили опитування також на вулицях міста, і багато кого ось так запитуєш, що даруєте. Дуже багато ми почули таких відповідей, ось саме солодощі і фрукти. Що багато, що це має, це дійсно Новий рік, це солодощі і запах мандарин. Ну, я думаю, кожному буде приємно отримати той подарунок, який би сам, можливо, б ти не купив би. Дуже хотів би, але сам марно тратити не хотів би. От, наприклад, там, мішок мандаринів точно б ти собі не купив, щоб самому з'їсти, а подарунок було приємно отримати. Ось, то беріть до уваги. А чого чекаєш від Нового року? Замовлень побільше. Ну, а крім того? Крім того, взагалі хочеться побудувати навіть по бізнесу плани якісь, по масштабуванню. Можливо, якусь більшу майстерню відкрити, там десь магазин якийсь зняти, щоб продавати там крісла. Хочеться розвитку якогось такого. Але взагалі хочеться, щоб всі були здорові, всі були щасливі. Власне, десь от є камера, на яку можеш зараз здійснити такий доволі непростий процес привітань всіх глядачів Аверсу з Новим роком. Що б ти хотів побажати всім? Як на полі чудес прямо. Хотів би побажати всім, щоб все те, що у вас є в цьому році, воно примножилось в 2020 разів. Але взагалі, дійсно, як вже казав, щоб всі були здорові, щасливі, і щоб всі жили в комфорті. От як ми зараз сидимо в комфорті, щоб і всіх так само було. А в магію чисел вірите в 2020? Так. Але я думаю, не треба вірити в якісь там, що це наступний рік високосний, чи якийсь там 2020 – це якась магія. Я думаю, треба просто вірити, що все буде добре, і там Всевишній вам дасть за це. І все буде добре. А святкуєте Новий рік як?
Або з друзями, або в сімейному колі. Знаєте, зараз, от зараз 15-16 число, це дуже-дуже далекий термін, щоб ще задумати, як святкувати. Все вирішиться за день. Так, ну що ж, друзі, у нас був сьогодні надзвичайно цікавий гість, людина, яка свого часу кардинально поміняла своє життя, Дмитро Пуха. Людина душевна, комфортна, чесно, приніс нам трішечки комфорту сюди в студію. Отже, це був «Добрий ранок». Нагадаю, сьогодні у нас понеділок, 16 грудня. З вами цього тижня в прямому ефірі по ранках будуть працювати Світлана Васильєва, я Дмитро Мельничук. Ну, можливо, хтось із наших колег все ж таки виявить бажання. Так розбавить нашу компанію. Нашу. Так, я знаю, що Олександр вже буде цього тижня також в ефірі. Отож, не перемикайте, усі ведучі з'являться, з усіма ви зустрінетеся знову. І не забувайте про наші сімейні ранки. Отож, якщо у вас є бажання взяти участь у сімейному ранку, відчути себе ведучими, ви можете заповнити анкету і долучитися до великої когорти ведучих сімейних ранків. Отож, не зволікайте. І спробуйте, друзі, дійсно, якщо сумніваєтесь, то от просто отримайте такі емоції, позитивні емоції, і просто скористайтеся можливістю провести ранок, сімейний ранок в колі усієї сім'ї і на телеканалі «Аверс». Нехай усі побачать, як ви розпочинаєте свої вихідні ранки. Це буде і смачно, і пізнавально, і інформаційно, і душевно, і просто по-сімейному. Також не забувайте заходити на сторінку «Співай за мрію 50+». У нас там триває голосування. Отож, віддавайте свої голоси за учасників телепроекту «Співай за мрію 50+». У нас їх там 21. Можете переслухати усі виступи. Також в ефірі зараз ідуть марафони за участі у цих усіх учасників. Також так. Тож долучайтеся до голосування і зробіть людям приємно. Так, ну що ж, всім натхненного робочого дня, всім вдалого тижня. Побачимось завтра о 7 ранку. Всім па-па.